12 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 20 листопада, 1362-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Україна отримує від Сполучених Штатів сучасне озброєння і не лише джевеліни. Про це заявив Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, на безпековому форумі у канадському Галіфаксі. Він закликав світ виступити єдиним фронтом проти російської агресії. Нині росіяни поширюють дестабілізацію Грузії, на Донбасі і у Сирії. І в подальшому це може поширитися і на інші регіони. Світ має виступити у цій боротьбі єдиним фронтом. Україна ж має отримати у цій боротьбі необхідне обладнання. We will definitely get more defensive weapons and military equipment in the future. В майбутньому ми точно отримуємо більше оборонного озброєння і військового устаткування. Нам потрібне усе це обладнання, логістична підтримка і тренування. Крім того, це взаємовигідно. Ми передаємо свій досвід боротьби з росіянами. Йдеться не про один окремий елемент пазлу, не лише про джавеліни. На тому ж форумі міністр оборони Польщі Антоній Мацаревич охарактеризував стосунки Росії з Заходом складнішими, ніж за часів Холодної війни. Федерація нині порушує усі правила цивілізованого світу і ламає встановлений в Європі міжнародний порядок. Така поведінка свідчить, що Росія наділила себе правом самостійно змінювати кордони європейських держав. Відкрита війна відбувається в Україні. Агресія, яка порушує усі правила цивілізованого світу і ламає міжнародний порядок в Європі. Це свідчить, що Росія надала собі права міняти систему та кордони в європейських країнах. На заяви Павла Клімкіна вже встигли відреагувати в Росії. Тамтешній голова Комітету Держдуми з оборони Володимир Шаманов заявив, що поставки зброї Києву підірвуть ситуацію. Мовляв, усе, що перелічив Клімкін, відноситься до наступального озброєння, і з боку США це начебто буде безвідповідальним кроком. Питання боротьби з корупцією в оборонному секторі обговорюють сьогодні в університеті імені Черняховського. Там стартував 3-й міжнародний антикорупційний тиждень. На заході працює моя колега Олена Стецюк, вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего. Тут на 3-му міжнародному антикорупційному форумі присутні сьогодні представники Міністерства оборони, а також їхні колеги з-за кордону, зокрема Великої Британії та Данії. Вони, власне, є радниками української сторони у питаннях боротьби з корупцією. Присутній тут перший заступник міністра оборони Іван Руснак таки визнав, що в оборонному секторі корупція існує. Натомість завдяки Офісу НАТО створений спеціальний офіс із боротьби з корупцією. Прошу пряму мову заступника міністра. Корупція становить реальну суспільну небезпеку та стоїть на заваді демократичних перетворень в Україні. Ця проблема, безумовно, має місце і у Міністерстві оборони України та Збройних силах України. Посол Данії, який присутній тут на Заході, зазначив, що українська армія воює на 2 фронти. Перший – це війна на Сході, а другий – це корупція. І, власне, на його думку, прогрес у боротьбі з корупцією існує. І рушійною силою, на думку посла, є якраз електронні декларації. Прошу пряму мову посла. Ми намагаємось знайти інструменти та потужності, щоб зробити це найбільш прийнятним для України, аби виграти цю битву. До дискусії, власне, приєдналися щойно і народні депутати. Отже, більше новин звідси з цього міжнародного антикорупційного тижня буде вже в наступних випусках. Колего. Дякую, Олено. Це була моя колега Олена Стецюк з 3-го міжнародного антикорупційного тижня. До НАТО хочуть 62% українців. 57% наших співгромадян хотіли би бачити країну в Європейському Союзі. Про це, спираючись на соціологічні дослідження, заявила віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. На її думку, результати дослідження демонструють зріст європрагнень українців. Причиною збільшення готовності населення проголосувати за вступ до ЄС є запровадження безвізового режиму, що могло збільшити довіру до Євросоюзу.
У селищі Кольчугіно з орендованого житла виселяють родину Сітнійбієвих. Як повідомили АТР кримськотатарські активісти, судові пристави нагрянули близько 6 ранку і показали якесь рішення окупаційного суду. Нині родина має звільнити помешкання. Кримськотатарські активісти обіцяють, чим зможуть, підтримують родину. Дії силовиків називають незаконними. Мы не будем оставаться безучастны в судьбе наших соотечественников, мы будем отслеживать ситуацию. Ну и самое, конечно, ужасное, то, что сейчас вот это выселение проводится с началом отопительного сезона, уже ноябрь месяц, выселение в такой период уже не проводится. А если оно и проведется, то им должны предоставить жилье соответствующее. У Алімдара Белялова, активіста Кримської солідарності та громадського журналіста, відібрали автомобіль. Напередодні його зупинили співробітники поліції, довго вивчали документи, а згодом повідомили – автівка в розшуку, бо вкрадена. Активіст такою ситуацією обурений, мовляв, на цій машині його перевіряли вже 4 рази, і весь цей час із документами все було гаразд. Алімдар Белялов пов'язав вчорашні інциденти з тиском на нього. Майже 2 тижні тому у помешканні Алімдара Белялова силовики провели обшук. Прекратить эту деятельность, хватит освещать. Мы за тобой не можем угнаться, то ты там, то ты здесь, ну, короче, бла-бла-бла-бла-бла. И в конце концов они говорят, что если ты это не прекратишь, ты лишишься всего, что у тебя есть. Я связываю это непосредственно с сегодняшними событиями, потому что у меня с дома после посещения сотрудников ЦП пропала немаленькая сумма сбережений в размере там $3000 и 60 000 рублей. Изъяли у меня, забрали телефон, тоже не дешевый, альхамдулилля. А сегодня забрали у меня машину. Переслідування кримських татар – це міжнародний злочин російської влади. Із таким плакатом напередодні у Петербурзі на одиночний пікет вийшли активісти демократичного Петербурга. Акцію проводили на Невському проспекті в рамках щомісячної стратегії 18. Вже понад рік активісти виходять з вимогою припинити репресії проти кримських татар на окупованому півострові. Цього разу майже одразу до активістів причепилися провокатори. Людей обурив український прапор, що пікетувальники тримали в руках. Обурені росіяни викликали поліцію, поки їхали копи, намагалися влаштувати штовханину, ображали пікетувальників і погрожували розправою. Причем тут на Украине? Я спрашиваю, запрещенный флаг, что ли? Что значит, надо разрешение, чтобы разрешенный флаг? Разрешение нужно. А вы знаете, Позорить Петербург. Флаг Украины надо убрать. Убрать флаг Украины, я говорю. Мы защищаем Российскую Федерацию от таких, как вы. От таких, как вы. Морда криминальная. Українського журналіста Романа Сущенка навідала дружина і донька у московському СІЗО Лефортово. Про це щойно повідомив його адвокат Марк Фейгін на сторінці у соцмережі. Кореспондента агенції «Укрінформ» затримали торік, 30 вересня, у Росії і звинуватили у шпигунстві. Начебто журналіст – кадровий співробітник української військової розвідки. Родина навідала журналіста перед судом. Процес проти журналіста вийшов на фінальну стадію. Марк Фейгін пророкує, що вирок буде несправедливим і дуже суворим. Українському громадянину підготували 20 років колонії за нібито збір інформації про ймовірне вторгнення Росії в Україну 2016-го. Ще одного українця затримано у Білорусі тамтешнє КДБ. Про це повідомляє інтернет-видання «Лівий берег». Йдеться про керівника підприємства «Завод обважувачів» Олександра Скибу. Відомо, що 15 листопада Скиба приїхав за відрядженням на тракторний завод до Мінська. Додому він мав повернутися того ж дня, але наступного ранку зателефонував дружині з білоруського номера і повідомив, що його затримали спецслужби. Це вже третій за півроку український громадянин, якого затримало КДБ Білорусі. 4 серпня у цій країні зник Павло Гриб, який згодом опинився у слідчому ізоляторі Краснодарського краю Росії. 25 жовтня у Мінську затримали кореспондента Українського радіо Павла Шаройка. Йому закидають традиційне для іноземних журналістів обвинувачення у шпигунстві.
Місце, де житиме історія. У Києві пройшло перше засідання конкурсу на кращий проект меморіалу та музею, присвячених Героям Небесної Сотні. Команда архітекторів з 10 країн світу змагалася за можливість відтворити в архітектурній споруді душу Майдану. Хто пройшов у другий тур конкурсу та коли розпочнуть виготовляти скульптурні проекти, дізнавалася Маргарита Потапова. Заявки на участь у конкурсі подали майже 100 архітекторів з усього світу. Журі відбирало з-поміж них досвідчених претендентів, які показали готовність відтворити складні проекти. Загалом ми маємо 65 команд з 10 країн світу. З них 40 команд виявили свою жагу взяти участь у конкурсі на музей і 25 у конкурсі на меморіал. Майже половина учасників відсіялись вже на першому етапі конкурсу. Нині участь беруть 15 проєктів на музей та 13 заявок на меморіал з 6 країн світу. Серед учасників є й українці, кажуть у Мінкульті. Проте імена поки не розголошують. Інтригу бережуть до фіналу. Учасники прибудуть до Києва у грудні, аби відчути атмосферу Майдану. Чого ми очікуємо від цього конкурсу і меморіалу, і музею? Це в першу чергу створення місця, яке б надихало, яке заставляло задуматись і осмислити, переосмислити Революцію Гідності. За тиждень архітектори отримують вимоги до мистецьких проєктів. Організатори визнають цей конкурс надскладний, бо торкає почуття кожного українця. Тому слід обережно підходити до форми, образу та стилю проєктів. Той рівень підходу, як приймалися заявки, це для нас просто неймовірно прекрасний досвід. Досі в Україні подібних конкурсів ще не було, я можу твердо сказати. Переможець на створення меморіалу Героям Небесної Сотні стане відомий 20 лютого наступного року. У червні оголосять фінальний проєкт музею. Землю під будівництво вже виділили. Це рішення по землевідведенню для безпосереднього будівництва. Ця проблема цього року вирішилася, і ми маємо можливість тепер здійснювати безпосередньо велику роботу. На місці, де побудують музей, напередодні увімкнули промені гідності та відкрили символічний знак музею. Музей та комплекс розташовуватимуться на 3 ділянках. Будівництво планують розпочати у наступному році. Маргарита Потапова, Асан Емінов, Заман, АТР. Вічний вогонь у столичному парку «Славу» знову залили бетоном. Про це засоб масової інформації повідомила київська поліція. Цього разу невідомо не тільки зацементували конструкцію, але й встановили в її центрі хрест. Більше інформації поки немає, поліція шукає зловмисників. Це вже другий за місяць акт вандалізму на цьому місці. 7 листопада був аналогічний випадок, тоді зловмисники залили цементом вічний вогонь біля могили невідомому солдатові та залишили біля нього кілька відерець від розчину. Приз глядацьких симпатій дістався стрічці про українського політв'язня Олега Сенцова. Нагороду на фестивалі документального кіно про права людини «Верзіо Інтернешнл» у Будапешті отримав фільм про процес «Російська держава проти Олега Сенцова». Про це повідомляє «Українська правда». Приз вручили продюсерці фільму Маші Гавриловій. Стрічка в українському прокаті ще з квітня цього року і вже номінувалася на премію на найкраще документальне кіно Східної та Центральної Європи «Silver Eye 2017». Українського режисера Олега Сенцова окупаційна влада Криму затримала 2014-го. Згодом йому присудили 20 років російської колонії суворого режиму за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі. Константин Райкін цілком свідомо підтримував Путіна, який розв'язав в Україні війну, а нині принижує українців тим, що свідомо приїхав до Одеси заробляти гроші. Так відреагував Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, на зрив концерту російського актора в Одесі у п'ятницю. Тим, хто це зробив, Рефат Чубаров подякував. Це, мовляв, не дозволило російському акторові поглумитися над українцями. Де це бачено таке, щоб в воюючій країні людина, яка підтримала війну проти нас, їздила і збирала мільйони по Україні? На концерт Костянтина Райкіна в Одеському муздрамтеатрі, окрім глядачів, нагрянули рішуче налаштовані активісти. Люди кажуть, прийшли спитати, чий Крим. Ми питаємо у Райкіна, чий Крим. Заходимо теж. Заходимо. Що відбувається? Одразу після появи активістів Райкін із зали втік. Шанувальники таланту намагались викликати артиста оваціями, утім той до них так і не вийшов. Натомість на активістів обрушився шквал критики. Ви прийшли на концерт известного артиста. І що? Артиста-кримнашиста.
шикарного, талантливого человека. А вы знаете? Вали отсюда, давай! Там боретесь, ребята! Одеських активістів обурила позиція Райкіна щодо Криму навесні 2014-го. Думаете, я в какой-то части своей натуры не радуюсь, что Крым русский теперь стал российский? Да радуюсь, конечно, у меня там много знакомых, близких людей. Я уж не говорю, что у меня семья украинская. До театру прибула поліція, та після майже годинних перепалок концерт таки скасували. Артист вийшов на сцену, утім попрощатись із публікою йому не дали. І гучно нагадали, чий Крим. Крим, Україна! Крим, Україна! Крим, Україна! Голова меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров наголосив, схвалює зрив концерту, бо Райкін абсолютно свідомо підтримав Путіна та окупацію Криму. На мешканців півострова актору наплювати. Через деякий час Костянтин Райкін вирішив заробити гроші в Україні, але не для того, щоб допомогти дітям кримських політв'язнів або сім'ям загиблих від російських окупантів українських воїнів і тим самим вимолити у кримських татар і українців вибачення за свою мерзенну позицію. Райкін вирішив цинічно принизити усіх нас, в'їхавши в Україну. Тепер Рифат Чубаров певен, потрібно дізнатись, хто мав заборонити концерт Райкіна та не зробив цього. Активісти ж наголошують, з нетерпінням чекають на ще одного виконавця. Наступним буде Макс Барських, який на днях отримував нагороду в Кремлі, і його виступ заплановано 4 грудня цього року в місті Одеса. Ми дуже чекаємо на цей концерт і дуже хочемо його тут бачити, пособника окупантів. Ріана Алієва, Заман, АТР. Пропагандистську стрічку «Крим» окупанти нагородили премією. При тому, що глядачі обурювались споплюженням фактів, що виклав в картині Олексій Піменов. Кіно отримало премію за заслуги у збереженні та популяризації історії. Стрічку фінансувало російське Міноборони. В ній відображена російська версія анексії півострова. При цьому окупанти прокололися під час зйомок та фактично визнали військову операцію, що проводили у лютому та березні 2014-го. Стрічка вже втрапила у кілька скандалів. Кремлівські боти штучно накручували рейтинги цьому фільму. Нині на російському сайті «Кінопошук» фільм «Крим» має чи не найнижчий рейтинг. Навіть не дотягує до 3 з 10 можливих балів. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» о 1-й та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.